Вітання в ефірі Полтавські телевізійні новини. Порушення правил безпеки та експлуатації транспорту стало причиною загибелі членів екіпажу вертольота. За такою статтею відкрили кримінальне провадження щодо аварії вертольота у Кременчуці, в якій загинули четверо пілотів. Гелікоптер впав 25 січня увечері на галявину неподалік від вежі місцевого телеканалу. Із місцевих ніхто не постраждав. Подробиці у сюжеті. Аварія трапилася 25 січня о 19:15 у автозаводському районі Кременчука. Під час виконання навчально-тренувального польоту впав гелікоптер «Мі-8» приватної авіакомпанії «Українські вертольоти». Як повідомив речник обласної поліції Юрій Сулаєв, за попередньою версією вертоліт зачепив трос телевізійної вежі місцевої телекомпанії «Візит». Загинули 4 чоловіка. Ними виявилися мешканці України, досвідчені пілоти і бортові інженери, люди віком роки народження 1964, 1967, 1968 і 1958. Всі вони мешканці різних областей, зокрема Вінницької, Херсонської, Харківської областей. Це досвідчені пілоти і бортінженери, які проводили навчальні тренування. Вертоліт після падіння на землю загорівся, полтавські рятувальники загасили пожежу за півгодини. За словами начальника сектору зв'язків зі ЗМІ Головного управління ДСНС України в області Світлани Рибалко, повністю розібрати залишки конструкції гелікоптера рятувальники не змогли, бо працівники поліції документували подію і зрушувати уламки не дозволяли. Відключення електроенергії було, електрики повідомили про 50 відключених приватних будинків, але система справна, просто вони не можуть підключитися через проведення на місці події слідчих дій. Розпочато досудове розслідування. Причини і обставини трагедії з'ясовують. На даний час розпочато досудове розслідування за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки руху і експлуатації транспорту, що спричинило загибель людей. Марина Проскурняк, Полтавські телевізійні новини. На ринку «Алмазний» у Полтаві о 10:38 сталася пожежа. Займання виникло у торговельному павільйоні. На місце виїхали рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Загорання гасили 28 чоловік особового складу та 6 одиниць техніки. Ринок тимчасово знеструмлено. Пожежу локалізували об 11:21. Нині ліквідовують наслідки. З 25 січня цього року тарифи на водопостачання та водовідведення у Полтаві зросли на 30%. Причини цього – здорожчання електроенергії, паливно-мастильних матеріалів та витрати підприємств на збут. Про це повідомила начальниця служби обліку та реалізації комунального підприємства «Полтававодоканал» Любов Войтенко. І додала, востаннє тарифи на воду підвищували у жовтні 2016-го. За куб води, вартість метра кубічного води в багатоквартирному житловому секторі раніше сплачували 8 гривень 11 копійок, а зараз 11 гривень 17 копійок. Відповідно, водовідведення 6 гривень 32 копійки – це був такий тариф в грудні місяці, зараз буде 9 гривень 83 копійки. І до інших тем. У Горішніх Плавнях відкрили сучасний сервісний центр МВС. Він замінить відділення колишнього МРЕВ. Відтепер у середмісті можна оперативно зареєструвати, перереєструвати авто, отримати чи замінити посвідчення водія, оформити міжнародне водійське посвідчення та довідку про несудимість. У центрі працює електронна черга. Для відвідувачів центру є безкоштовний Wi-Fi, дитячий та куточок букгросингу. Новий сервісний центр МВС працює у Горішніх Плавнях за адресою вулиця Строна, 11А. З'ясовували особисті стосунки. До такого висновку дійшла комісія обласного департаменту. Її члени провели службове розслідування конфлікту, що стався минулого тижня у Кременчуці. Нагадаємо, тоді побилися учні педагогічного ліцею «Політ» і курсанти військового ліцею. Яке покарання понесли винні, дивіться у наступному випуску полтавських телевізійних новин.
Пожежно-рятувальну машину отримала частина у Решетилівці. На урочистому врученні рятувальникам демонстрували, як вона працює. Це одне із чотирьох авто, що передала Полтавщині Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Загальна вартість пожежних машин – 18 мільйонів гривень. Цю техніку придбали за кошти бюджетів різних рівнів. Більше сотні жителів Кременчука за минулий рік змінили свої прізвища. Про це повідомила начальниця міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Валентина Борщ. За її словами, найчастіше змінити власне прізвище бажають жінки. Дехто з таким проханням до місцевого відділу звертався двічі протягом року. Серед причин змінити прізвище – сімейні обставини і власне бажання. Подається паспорт, його копії, свідоцтво про народження, якщо хтось перебуває в шлюбі, обов'язково свідоцтво і копія, оригінал про шлюб. Народження неповнолітніх діточок, пишеться заява, сплачується державне мито в розмірі 5 гривень 10 копійок. І люди чекають, чекаємо ми відповіді з органів поліції, якщо перевірка пройшла. Ми можемо оформляти. Хотів как бы поміняти фамілію дуже давно, мечтав поміняти з дитинства. Ну, зараз как бы предстояла така можливість, вирішився і зробив для себе мотивацію, що треба поміняти как бы, да, фамілію. Україна – це ми. Виставку фронтових фотографій з такою назвою фотожурналіста та волонтера Руслана Черненка представили у Лубнах. На світлинах портрети бійців, волонтерів, фронтові будні і свята військових. Їх автор знімав під час поїздок у зону бойових дій. Це друга виставка фотооператора. Переглянути знімки можна у галереї образотворчого мистецтва Лубенського краєзнавчого музею. Руслан Черненко у зону АТО возить допомогу бійцям з 2014 року. Він і також активіст не тільки цього громадського. Ця група тепер увійшла у склади громадського об'єднання Лубенської районної спілки ветеранів АТО. Останнє засідання Ради він виконує обов'язки відповідально за зв'язки з громадськістю. Завдяки йому тепер у нас створився окремий сайт. І про спорт. Футбольний турнір на кубок імені тренера Віктора Пожичевського стартує 5 лютого. Він відбудеться на навчально-тренувальній базі футбольного клубу «Полтава», що у селі Вовківка. За кубок змагатимуться 8 команд. Приїдуть футболісти з Харкова, Сум, Полтави та області. Кожна команда зіграє по 3 матчі у 2 групах. Переможці поборються між собою за першість, повідомив прес-аташе футбольного клубу «Полтава» Олександр Підлипний. Матчі на Кубок Пожичевського відбудуться з 5 по 15 лютого. Наш час ефірі вичерпано. Дякую за увагу. І нагадую, на телеканалі «Полтава» змінено час виходу новин в ефір. Ранкові випуски дивіться о 7.30, 8 годині та о 8.30. В обідню пору новини виходять в ефір о 13.30. Вечірні випуски новин дивіться о 17, 19 та о 20.30. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра в день у Полтаві та області очікується малохмарна, без опадів погода, вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус 5-10, а в день 6-8 морозу. У Полтаві вночі 4-8 з позначкою мінус, а в день 5-7 морозу.